Шановне товариство, я вас вітаю. Це Hyundai Ioniq 5. І сьогодні ми хочемо з'ясувати, що із себе уявляє цей електрокар, чи насправді він такий бездоганний, і на що потрібно звернути увагу, коли ти собі купуєш BMW електрокар. Отже, поїхали знайомитись. Шановне товариство, у нас сьогодні для вас є неймовірно цікава пропозиція від компанії Vitol, яку ви, звісно, зможете знайти на сайті vitol.com.ua. Ось такі новенькі товари з'явилися в інтернет-магазині, і дивіться, що я зараз вам продемонструю. Робимо ось таким чином, товариство. Все це працює за допомогою бортової мережі у 12 вольт. Все, що ви бачите перед собою, це електричні інструменти, які будуть вам допомагати, якщо, не дай Боже, щось трапилось в дорозі. Отже, сьогодні ми хочемо познайомити вас з першим набором, який складається з трьох елементів, важливих елементів. По-перше, це електричний домкрат, який розрахований на 2 тонни. По-друге, тут є електричний компресор, який у нас видає 35 літрів на хвилину. А також електричний гайковерт, який розрахований на 480 ньютонів. І все, гайка у нас відкручена. Також навіть бокс заслуговує на окрему увагу. Перш за всього, ми маємо сталеві замки. А коли ми потрапляємо всередину, окрім інструкції, а також рукавичок, ми можемо знайти аж 4 головки. Окрім домкрата та компресора, тут на цьому девайсі ви можете знайти ліхтар, ви можете знайти манометр і головне блок керування цим девайсом. Тобто ось таким чином у нас працює домкрат, а ось таким чином у нас працює компресор. Окрім цього, тут ми можемо знайти необхідні ключі, переходники для компресора, а також додаткові запобіжники. Особлива увага приділена безпеці. Виріб оснащений силовою структурою, що самоблокується, і пристроєм захисту від перенавантажень. Також на сайті vitol.com.ua ви можете знайти точнісінько такий набір, але не 3 в 1, а 2 в 1. Тобто ви отримаєте домкрат та компресор без електричного гайковерта. Отже, друзі, всі необхідні посилання ми лишаємо, як завжди, в описі під цим відео. І нагадуємо, що за допомогою промокоду SRT2022 ви завжди зможете отримати шалену знижку. Vitol, SRT люто рекомендує, ну а ми рухаємось далі. Товариство, Hyundai Ioniq з'явився у 2021 році, і це машина, яка побудована з нуля. Тобто в основі тут знаходиться платформа eGMP, і це саме платформа, яка створена для електромобіля. Деякі автовиробники, які свого часу намагалися якомога швидше побудувати електрокар, вони робили це на платформі звичайних авто, наприклад, як Ford Focus Electric. В цьому випадку це повністю нова платформа eGMP. І що це нам дає? По-перше, завдяки цій платформі у нас повністю рівна підлога в салоні цієї машини. По-друге, конструкторам вдалося зробити досить довгу колісну базу, а саме 3 метри. І завдяки цій колісній базі у нас всередині має бути достатньо вільного місця. По-третє, батарея вмонтована в підлогу авто і має свій власний каркас безпеки. Окрім цього, батарея є додатковим елементом жорсткості всієї конструкції авто. Але що зазвичай турбує споживача? По-перше, скільки машина може проїхати на одному заряді? По-друге, як швидко вона розганяється, наприклад, з нуля до сотні? І по-третє, скільки все це коштує? Ну, давайте з першого пункту почнемо. Hyundai Ioniq може бути як повноприводним, так і задньоприводним. Наприклад, в нашому випадку це повноприводна версія. У нас є електричний двигун попереду і є електричний двигун позаду. Hyundai Ioniq може комплектуватися різними батареями. Наприклад, в нашому випадку це 73 кВт. Трохи пізніше з'явилась версія 77 кВт. А також є сама проста версія на 58 кВт.
кВт. Окрім цього, є заряджена версія, яка має назву Hyundai IONIQ 5H. Вона з'явилася весною 2023 року і вона має батарею на 84 кВт. Згідно моїх нотаток щодо потужності різноманітних версій. Дивіться, якщо ви маєте батарею на 58 кВт і у вас задня приводна версія, то це 170 кінських сил. Якщо повна приводна версія, то це 235 кінських сил. Якщо встановлена така батарея, як у нас на 73 кВт, але у вас задня приводна версія, то це 218 кінських сил. А в нашому випадку це аж 306 кінських сил і 605 ньютонів. І це круто. Але якщо ви маєте версію Extra Long Range, тобто з батареєю на 77 кВт, то задня приводна версія вже буде мати 228 кінських сил, а повна приводна версія буде мати 325 кінських сил і 605 ньютонів. Ну, давайте також згадаємо про версію IONIQ 5H, тобто 84 кВт, вона може бути тільки на повному приводі, і це 650 кінських сил і 740 ньютонів. Але деякі користувачі, які намагаються собі підібрати електрокар, зазвичай турбуються щодо швидкості заряджання цих машин. І у Hyundai IONIQ з цим майже все окей. Я поясню, чому майже. Дивіться, версія на 58 кВт може брати з Fast Charge аж 175 кВт. В нашому випадку з батареєю на 73 кВт ця машина може брати 233 кВт. І це свідчить про те, що якщо ви знайдете такий Fast Charge, то з 10 до 80% ви зможете зарядити свій IONIQ 5 за 18 хвилин. За 18 хвилин. Звісно, якщо ви будете заряджати вдома від звичайної розетки, він буде брати 11 кВт, якщо я не помиляюся, і для того, щоб зарядити свій IONIQ до 100%, вам потрібно більш ніж добу. А що пише література щодо відстані, яку може здолати IONIQ 5? Звісно, чим більша у вас батарея і чим менша кількість у вас двигунів, тим та відстань буде більшою. Наприклад, якщо у вас максимальна батарея на 77 кВт і у вас встановлений один двигун, а не два, а я скажу, що тут синхронні двигуни з постійними магнітами, то, згідно даних, ця машина може здолати 5000 кілометрів, навіть трохи більше. В нашому випадку було заявлено 460 кілометрів, але власник змог проїхати 424 кілометра до нуля, і в нього машина ще продовжувала рухатись. Тобто 430 можна здолати. Незважаючи на те, що ця машина на одометрі має 40 тисяч кілометрів пробігу, стан батареї відмінний, і він складає 100%. Звісно, Hyundai IONIQ 5 може бути у різних комплектаціях. Чим вони можуть відрізнятися? Ну, саме головне. По-перше, це комплекс систем безпеки. В максимальній комплектації у вас буде гедюзе. У дешевих комплектаціях у вас буде чогось не вистачати. По-друге, це, наприклад, колеса. В нашому випадку це 20-ті диски. У більш дешевих версіях це будуть 19-ті диски. Ну і, наприклад, дах. Тут у нас встановлені сонячні панелі, а дах може бути ще панорамним або звичайним. І багато юзерів стверджують, що не варто переплачувати за ці сонячні панелі, тому що переплата така, що воно не відбивається. Тобто за час експлуатації, наприклад, за рік, воно вам дасть не так багато електричної енергії, як ви розраховуєте. Тому це така допфішка. Що до дизайну цього авто? У мене жодних питань. Ця машина всім сподобалась. Всі, хто бачить цю тачку, роблять «Вау!» Ось такий звук. Але, як на мене, мені не подобається, як виконані ось ці елементи. Тобто у нас є тут 5 смуг, але сама фара, сам задній фонар, він знаходиться під трьома смугами. І є такий ефект, що це виглядає як дешева китайська накладка зверху. Воно і є накладкою, але було б набагато органічніше, якщо б фара знаходилась би ще ось тут і ось тут. А в цілому машина виглядає фантастично. І якщо ви правильно зможете підібрати світло, то взагалі буде чудова картинка. Товариство, отже він IONIQ 5, сучасний електрокар у своєму звичному середовищі, тобто в місті. Що я можу сказати? Ви знаєте наше ставлення до електромобілів, але якщо
абстрагуватися від цієї позиції і дивитися на цю машину як саме фанат електрокарів, то я скажу так, що мені все подобається в цій машині. І зовсім недавно я катався на Tesla Model Y. Я не розумію цього фетишу, коли в салоні взагалі нічого немає. Коли нема ані яких кнопок, ані яких важелів, є лисе, повністю лисе кермо і ось такий величезний дисплей, на який вони зашили геть усе. У нас тут в Айонік все виглядає геть по-іншому. По-перше, в мене є багато різноманітних кнопок, сенсорні, фізичні кнопки, які відповідають за навігацію, які відповідають за кліматичну установку. Мені це подобається. У нас є кнопки, які дозволяють вмикати-вимикати автохолд. У нас є кнопки, які дозволяють вимикати систему стабілізації. У нас є багато чого цікавого, те, що ти можеш вимкнути або ввімкнути одразу, за одну секунду. Це класно. Щодо того, як я себе відчуваю саме за кермом, по пасаці у мене взагалі жодних проблем. У нас, незважаючи на те, що майже все електрофіковано в цій машині, враховуючи навіть регулювання заднього дивану, але кермо ми регулюємо за допомогою механічних регулювань. Регулюємо за допомогою регулювань. Чому б ні? Щодо органів керування Айонік 5. Під кермом маю пелюстки, які перемикають що? Правильно, режими системи рекуперації. Можу збільшувати, можу зменшувати і навіть дійти до режиму iPedal. Тобто, коли ти можеш керувати машиною за допомогою однієї педалі акселератора. Мені це не подобається, я все ж таки звик до більш природних відчуттів, тому обираю перший левел рекуперації. Тут у нас на кермі є кнопка, яка відповідає за перемикання режимів нашого Айонік 5, тобто Drive Mode. І що ми тут маємо? Ми маємо стандартний режим, ми маємо режим нормальний, ми маємо режим спортивний. І якщо я не помиляюсь, якщо я буду тримати кнопку декілька секунд, у нас з'явиться режим Snow. Так, саме так. Звісно, команда СРТ віддає перевагу спортивному режиму. З урахуванням того, що у нас максимальна комплектація для цього року виробництва, ми маємо повний комплекс систем безпеки. І ця тачка може геть усе. Окрім, як кажуть люди добрі, тут нема такого крутяцького автопілоту, який ви зможете знайти в автомобілях Tesla. Ця машина може тримати смугу, звісно, якщо вона намальована на наших дорогах. Ця машина навіть може сама змінювати смугу. Тут є система запобігання аварійного зіткнення, індикація сліпих зін Марін та все інше. Але зараз ми виїхали на погану дорогу і я хотів поспілкуватися щодо підвіски Айонік 5. Річ у тому, що багато людей стверджували, що тут феноменальна підвіска. Вона комфортна, вона чудова, вона класна. Я з цим майже погоджуюсь, але є одне но. Вона є чудовою у розумінні електрокарів. Якщо ви будете порівнювати зі звичайною машиною, то ця підвіска не така комфортна, як здається. Чому? Тому що є маса авто. І всі електрокари, які я тестував, на яких я просто катався, вони щодо підвіски мені не подобаються. Особливо я пам'ятаю Ford Mustang електричний. Там взагалі мені підвіска не зайшла, і вона псує геть усе, навіть ту чудову динаміку, яка є у Ford Mustang. Тут ситуація з підвіскою набагато краще, але все одно вона не ідеальна. І назвати цю підвіску комфортною я не можу. Комфортною на 100%. Так, вона начебто справляється з усіма тими ямами, які є на дорозі, з усіма нерівностями. Але якщо ви потрапляєте на щось таке глибоке або більш-менш агресивне, ви зразу відчуваєте, що ця машина має декілька сот зайвих кілограмів. Підвізці тяжко. Звісно, якщо ви будете мати тут колеса не 20-го діаметру, то ситуація по підвісці трохи зміниться. Але в нашому випадку в топовій комплектації саме 20-й діаметр дисків. Казали, що вона там погано повороти тримає. Ну, я не впевнений. Нормально вона проходить повороти, але незважаючи на те, що у нас начебто вся вага знаходиться знизу авто, все одно я відчуваю крени. Все одно їх відчуваю. Так, у нас завишкий дах, тому що там вмонтовані сонячні панелі.
Але вона повертає, не зважаючи на довжелезну колісну базу. А це 3 метри. Так, гальмуємо. Ніколи я не назву цю підвіску занадто комфортною і ідеальною. 100% ні. Але як для електрокара – норм. Шановне товариство, ми приперлися на V8 сервіс, де працює найкращий автоелектрик в місті Київ. Чому? Тому що сьогодні у нас електричка, і хто, як не електрик, буде нам про це розповідати. Стасямба, я тебе вітаю. Привіт. Друже, що це в біса таке? Hyundai. Окей, рухаємось далі. Скажи, будь ласка, що ти взагалі думаєш про електромобілі у виконанні корейців? Круто. Круто. Так. Що стосовно іменно 5-го Айоніка, круто батарея, круто реалізація повного приводу і круто це підтримка заводським забезпеченням. Стосовно підтримки, як нам відомо, всі сучасні автівки через деякий період часу требують відновлення софту. Так, як появляються глюки, там ще щось і тому далі, тому подобне. Hyundai дуже підтримує ці машини, вони відстежують те, що у них відбувається з автівками. Бувають там проблеми з батареями, або недостаточний заряд, або перезаряд, або недозаряд. І немає конкретної ошибки, на яку можна опиратися, щоб підремонтувати автівку. Hyundai роблять бюлетені, тобто ви заїжджаєте на офіціал, вам відновлюють програмне забезпечення блоку, і він починає коректно працювати, коректно дивитися за вашим розходом, за станом батареї, за способом її зарядки. Це дуже круто. Ще дуже круто те, що у 5-му Айоніку зробили охолодження батареї так званим сендвічем. Тобто, що маю на увазі? Є у нас, давай скажемо так, кориці, де розташовані елементи батареї. А знизу елементи батареї зроблена прослойка, в якій тече антифриз і охолоджує або підігріває батарею. Тобто у нас антифриз, то охолодження батареї з самими елементами батареї між собою не зв'язані. Так що якщо ви щось проб'єте або потече, або покородує після антифризу, воно не попаде в елементи і не прийдеться міняти дорогостоючу батарею. Угу. Це дуже класно. Самий головний плюс те, що тут 800-вольтова батарейка. Якщо ми піднімаємо напругу, ми понижуємо ток. Тобто на 400-вольтовій батареї, коли ми їздимо, у нас дуже гріються елементи і батареї, і елементи, і мотори, і споживачі, і кондиціонери, і бустери для гальмів, і все остальне. Тому що маленька напруга, і треба підняти ток, воно гріється. В Ioniq 800-вольтова батарея. Тобто ми можемо понизити силу тока, якою треба керувати, щоб автівка їхала. Менше сила тока, менше гріються елементи. Менше гріються елементи, менше виходять з ладу. І надовше хватає. І немає цієї проблеми з деградуванням батареї. Після 40 градусів, 45 по Цельсію батарея починає деградувати потихеньку. Ioniq-а немає цієї проблеми. Так що, якщо є водяне охолодження або повітряне охолодження у батарейки, коли ти стоїш в пробці, а температура асфальту 50 градусів, а то й більше, як нам показало цього року, у нас батарея все одно не може нагрітися більше, ніж потрібно, бо йому її охолоджує антифриз. І це залог на подальшу експлуатацію батареї, що вона буде як можна довше ставатися в заводському стані. Мало того, що всі автовиробники, які роблять електронні батареї, вони відмінусовують хто 5, хто 10% від общої ємності батареї, для того, щоб заложити їх на подальшу експлуатацію. А тут цих проблем ще менше, бо вони це все доробили. Скажіть, будь ласка, чи знайшов ти якісь мінуси саме по Айоніку? По 5-му? Да, ні. Бувають проблеми з батареями, але, опять же таки, все вирішується. В предыдущих моделях були проблеми з гулами підшипників на моторах і все остальне. Воно все робилося, воно все мінялося. Що цікавого, якби то міф того, що електричка не ламається, а не ламаються, це такі ж само багато трущихся, крутящихся деталей. Але матеріали, з якого воно зроблено, і запас міцності, вони цим всім продляють. Тобто навіть підшипники, які стоять в моторах передніх, задніх, вони не металеві шарики, а керамічні. Для того, щоб понизити тертя і понизити нагрів самих підшипників, щоб вони витримували і крутний момент старту, і подовшу експлуатацію, якщо ви з великим періодом часу їдете на якісь там високі швидкості, якщо цього дозволяє батарея. Але, товариство, багато прихильників у електромобілів з'явилося тому, що вони
досить круто навалюють. Тому пропоную дістати із кишені Race Logic і зробити наші стандартні виміри. 0-100, 100-0, а також 402 метри. Поїхали разом з нами. Отже, товариство, як на мене, 5,3 секунди – це досить непоганий результат. Незважаючи на те, що деяким електрокарам він поступається, я не впевнений, що для сіті-мобіля, саме для електро-сіті-мобіля, вам потрібно мати більш швидкий результат. Друзі, і одразу давайте поспілкуємось щодо витрат електроенергії. Зараз я на БК бачу 17,2 кВт на 100 км. Це непоганий результат, як для електромобіля. Але основні витрати у нас відбуваються саме тоді, коли ми рухаємось по трасі, коли ми маємо якусь швидкість більш-менш пристойну, і тоді все змінюється. Що я вам хочу, товариство, сказати з приводу мультимедійної системи, а також панелі приладів. Воно все намальовано чудово, воно начебто чудово працює. Звісно, до цього потрібно звикати. Ми маємо різний дизайн оформлення в залежності від того, який режим керування авто ми обираємо. Спортивний, є у нас червоні кольори. Якщо ми оберемо, наприклад, еко, з'являється більш блакитних кольорів. Якщо ми обираємо нормал, у нас теж повністю змінюється дизайн. Одразу я можу моніторити, скільки у мене витрачається електричної енергії під час руху, саме на цю мить. Звісно, у нас є чудова індикація щодо сліпих зін Маріни Нін, а саме, коли ви вмикаєте поворот, так як і на решті сучасних корейських авто, у вас з'являється невеличкий дисплей, який вам відображає, що там знаходиться, чи є там автівка, чи ні. Точнісінько так і при вмиканні правого повороту. Окрім цього, у мене є індикація у дзеркалах. Окрім цього, я бачу індикацію, яка мене попереджає про небезпеку у сліпих зонах. Це на проєкційному дисплеї. Також, якщо я буду змінювати налаштування центрального дисплейчику, який знаходиться між показниками швидкості та витрат електричної енергії, зараз ми це знайдемо. Так, я тут можу побачити свою автівку, і тут теж буде дублюватися система індикації сліпих зон. Також корейці намалювали досить класну анімацію, яка вам показує, який зараз привід у нас працює, чи повний, чи тільки задній, чи у нас йдуть витрати енергії, чи заряджання. Намальовано чудово, класно, можете розважатися, поки рухаєтесь, наприклад, київськими заторами. Це чудово. Окрім цього, у нас є величезний мультимедійний дисплей, про який ми вам ще розповімо, коли будемо розповідати про салон. Але тут є деякі недоліки. Наприклад, для того, щоб вімкнути підігрів сидіння або підігрів керма, потрібно все ж таки заходити всередину меню і там шукати ці налаштування. Але основне щодо клімату, щодо того, як воно має працювати, у вас все є тут на сенсорній панелі. До речі, хотів сказати, що ця сенсорна панель за 40 тисяч кілометрів вже виглядає не дуже охайно, тому що вона має багато подряпин, особливо тут, де у нас регулювання гучності нашої аудіосистеми. До речі, у нас система Bose в нашій топовій комплектації. І якщо сюди падає сонячне світло, ця вже панель виглядає трохи неохайно. До решти салону у мене теж є деякі питання, але про це трохи пізніше. Зараз на проєкційному дисплеї я бачу багато різноманітної індикації. Також тут є система доповненої реальності. Якщо ви за допомогою штатної навігаційної системи будете прокладати собі маршрут, то ви зможете тут бачити багато чого цікавого. Декілька порад для людей, які хотіли би придбати собі БВ електрокар. На що потрібно звертати увагу?
По-перше, це саме важливе, що є в цій автівці, це батарея. Є такий параметр, як SOH, це стан життя батареї. В деяких автівках він перевіряється, просто є окрема вкладка в діагностиці, ви вводите собі SOH і вам показує, стільки залишилось. Нормальним вважається до 70% стан SOH. Тобто, якщо SOH батареї нижче 70%, навіть 73-74%, то автівка буде швидко розряджатися і мало проїжджати на одному заряді батареї. Ідеальний SOH – це около 90% SOH-у. Треба звертати увагу на охолоджуючу рідину, в якому вона стані. Тому що охолоджуючу рідину, тут охолоджуються і двигуни, і батарея. Щоб понизу батареї не було ніяких вмятин, погнутих, заломаних трубочок з охолодження чи батареї, чи то електродвигунів. Щоб це все працювало коректно. Чим краще вона охолоджується, чим довше живе автівка. Треба звертати увагу на гальмівну систему. Так, тут є рекуперація, тут не так часто стараються гальмівні колодки, тут їх вистачає на досить великий період часу. Але за рахунок складності гальмівної системи, тому що вакуумного підсилювача немає, тут є гідропідсилювач, в Теслах він називається, і бустер в різних автівках по-разному. Це гідроакумулятор, в якого не повинно бути ні підтікань, стан тормозної рідини також повинен не виходити за параметри. Є спеціальний прилад, який міряє рівень деградації гальмівної рідини, чи є там вода в рідині, чи немає води в рідині. І ще одна з головних узлів, на які потрібно звернути увагу, це система кондиціювання. Як нам відомо, компресор, який відповідає за кондиціювання автівки, він состоїть з двох частин – самого електродвигуна високовольтного, який качає механічний компресор, який переганяє фреон і мастило в системі кондиціонування. Тут заправляється спеціальне масло фірми POI, яке є диелектричним для високовольтних двигунів, це дуже критично. Фреон також на автівках європейського виробництва, це фреон 134, такий же, як і на звичайних автівках з двигуном внутрішнього згорання. На корейських автівках, на китайських автівках заправляється фреон 1234, який є дуже досить дорогим. Також мастило, яке заправляється в систему кондиціювання, воно повинно там бути. Якщо тачка була після ДТП, це необхідно в першу чергу перевіряти. Погнуті, не погнуті трубки, об'єм фреону. І також відкачати, закачати, щоб подивитися, чи є мастило в системі, чи нема. Воно буде працювати. Якщо воно вийде з строю, це все дуже дорого коштуючі елементи. Також ще є, що додати. В деяких авто в діагностиці можна подивитися час зарядки автомобіля, на яких зарядках найчаще всього заряджалися. Це були фаст-чарджі чи звичайні зарядки. І ще дуже важливе, це є параметри, особливо от у вагах, це полюбляють, який період часу машина стояла зі 100% зарядом. Електротачку не можна заряджати на 100% і залишати її там на неділю чи на дві, як у нас полюбляють. Зарядити і поставити, хай вона стоїть, там коли понадобиться, тоді поїдемо. Якщо її заряджати до 100% і залишати не експлуатувати, це негативно сказується на стані електробатареї, вона починає деградувати. І також за температурними режимами потрібно слідкувати. Це найголовніші параметри, які необхідно подивитися при покупці бувшого вживані електроавтомобіля. Скажи, будь ласка, Model Y чи Ioniq? Ioniq. Чому? Є дилери в Україні, які підтримують ці автівки. Тобто, якщо у тебе щось вираховується, був ти якийсь гарантійний случай, ти заїжджаєш на дилери, тобі це все роблять безкоштовно. Є запчастини, які можна придбати новими. Вони будуть потихеньку заполоняти ринок. Вони йдуть десь нога в ногу. Тесла перша, чому? Бо вона більше років на ринку. І з цим проще. Досить по-різному зроблені двигуни на цих автівках. Якщо тут двигун синхронний, і тут і ротор магнітний, там у нього і вага, і все остальне. Але він теж з водяним охолодженням, яке від себе відділяє рубашку. У Тесли це асинхронні мотори, біляча клітка, якщо може чув, як працює цей принцип. Воно трошки легше. Але Ioniq – це підтримка заводська. Плюс те, якими кроками йдуть виробники корейських автівок –
Настільки вони відрізняються, якщо взяти от дельту в 5 років від перших електричок, та, то на сьогоднішній день то вони дуже багато всього зробили. Вони слідять за проблемами, які вилазять у них під час експлуатації. Вони це все дороблюють, допилюють. Вони піднімають потужність батареї, піднімають вольтаж батареї, цим самим продовжуючи і працю і батареї, і самих елементів. Стосовно обладнання, яке тут використовується, стосовно діагностики, Tesla працює вся на інтернеті, вона постійно в онлайні, вона все постійно відстежує. Обідно те, що в Теслі деякі функції – це все підписка. Це все круто, а це тобі нагадує все одно, що у тебе гаджет, а не автівка, яку підтримує якийсь великий бренд з великими і довгими коріннями. І є чому вчитись, бо Hyundai на ринку стільки років, а Tesla на ринку стільки років. І ще я тобі скажу, Hyundai і Tesla – майже єдині з брендів, які випускають електрокари, які проходять сертифікацію в Еміратах. Може, чув, не чув, в Еміратах недавно була велика відзивна кампанія, відзивали всі електрички, вони не проходили нормативи, вони або загорялися від цих температур, або у них падала потужність. Їх всіх відзивали, вивозили, тому що вони не витримують там. Оця машина розрахована, тобто вона може їздити як в холодних країнах, так і в гарячих країнах. Це говорить про те, що заводи про це все подумали. Також Іоніка можуть бути виносні нагрівачі для підігріву салону. Ну, вебаста, грубо кажучи. Це дуже грубо кажучи. І вона в них може бути. Тобто, навіть з цим вона економить тобі твій запас електроенергії, якщо ти будеш десь далеко від'їжджати, або тобі далеко їздити до станції. Або ти живеш в квартирі, ти не маєш приватного будинку, де ти міг би заряджатися, залишати автівку на ніч. Плюс у Іоніка є виход на 220 вольт. Дуже круто. Даже навіть не з учитуванням того, що ми пережили блекаут, який теж, говорить, буде, не буде, там, невідомо. Воно в нього є. Але навіть просто для подорожі, круто, що воно є. Круто. Швидко заряджається. Ще одне питання, вже точно останнє. А Іонік 5 чи ПВ-шний Grand Cherokee SRT8? Ні, тут ти, звісно, вже задаєш питання, на яке знаєш відповідь. Я тобі дякую. Дякую вам. Товариство, а ми рухаємось далі. Отже, товариство, я намагаюся зрозуміти, а чи може ця машина провокувати вас на якусь агресивну їзду? Чи буде вам ця агресивна їзда давати те задоволення, давати саме те задоволення, яке вам дає така ж сама їзда з двигуном внутрішнього згоряння? Так, вона прискорюється чудово, вона гальмує фантастично, і щойно це відчув наш бойовий оператор. Так, Олександр? Так, вона може провокувати на агресивну їзду. До речі, хотів сказати щодо проблем з цією машиною. Є тут два гарантійних випадки, які має усунути офіційний представник Hyundai в Україні. А саме, у нас опорний підшипник іноді видає такі неприємні звуки, а також водійське сидіння, яке може трохи змінювати кут. І у вас таке враження, що сидіння це не зафіксовано. Але воно зафіксовано, і це є проблемою, яку потрібно усунути. Також деякі власники Ioniq 5 постійно жаліються на те, що задні паски безпеки постійно роблять якийсь зайвий звук, тобто вони б'ються об пластик, який там позаду, і цим самим створюють деякий дискомфорт для водія. Власне кажучи, якщо спілкуватися про динаміку, то я не знаю навіть, чи потрібно швидше саме для електромобіля. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що коли з'явилися перші надпотужні Tesla Model X, у них було безліч проблем з редукторами. До речі, на першому поколінні Ioniq теж були такі самі проблеми. Тому, як на мене, ось ці 5,3 секунди – це більш ніж достатньо, товариство. Більш ніж достатньо. Тим паче, що ті люди, які сідають за кермо електромобіля, прагнуть якомога більше економити, а це значить, що проїжджати на одному заряді якомога більше кілометрів, то цієї динаміки взагалі за очі.
маю визнати, що Айонік 5 – це машина, яка зобов'язує вас почитати трохи мануалу, тому що деякі речі, наприклад, для мене не зовсім зрозумілі. Наприклад, як працює кришка заднього багажнику. Іноді я підходжу, постою трохи біля неї, вона відчиняється. Але це відбувається не завжди. Наприклад, зараз я стою, ключ знаходиться у мене в кишені, пробую робити отак, вона поки не відчиняється. Але декілька разів це спрацьовувало. Чому так, я не знаю. Далі. Якщо ви думаєте, що ця штука з магазину No Taboo, то ви помиляєтесь. Це досить важлива штукенція, зараз я покажу. Але перед тим, як я покажу, дивіться, лючок для зарядки. Тут є ось такі пікселі, натискаючи на які, машина має відчиняти вам цей лючок. Але це не відбувається. Іноді це відбувається, а іноді не відбувається. Тому маємо натискати ось на цю штуку. І тоді ось ця штука відчиняється. У нас є індикатор, який вказує, наскільки заряджена зараз машина. Тобто у нас майже 100%. Далі, використовуючи ось цю штуку, якщо ми сюди її вставимо, ми перетворюємо наш Айонік 5 на величезний пауербанк. Тут є розетка на 220 вольт. І сюди ви можете вмикати геть усе. Ця штука може віддавати 3,6 кВт. Отдай! Чого ти не віддаєш мені? Потрібно закрити? Отже, товариство, нарешті ми розібралися, як це потрібно зробити. Тобто ми зателефонували власнику, і він сказав, що потрібно відчинити ще раз машину, і тоді знімається блокування з цього перехідника. Але, товариство, які ще є цікаві функції у Айонік 5? Зараз спробую продемонструвати. Тут цілий алгоритм. Тобто, якщо ви любите прогулюватись зі своєю собакою, то у випадку, якщо у вас є Айонік 5, ви можете прогулюватись саме з Айонік 5. Коли ви будете йти десь по якоїсь стежці, а машина буде їхати поруч з вами. Ця функція зроблена спеціально для того, щоб машину було зручно паркувати у незручних місцях. Наприклад, якщо вам досить складно вийти з машини, тому що поруч припарковані ще якісь автівки. Ви можете рухати машину вперед, ви точнісінько у такий спосіб можете рухати машину назад. І, до речі, парктроники, якщо вони щось побачать, то машина має сама зупинитися. Давайте це перевіримо. Працює. Товариство, це працює і це мені подобається. А тепер давайте глянемо, що нам все ж таки не подобається. Тому ходімо разом зі мною всередину авто. Товариство, у нас весь салон виконаний у світлих кольорах, але хотів ще сказати декілька слів про дизайн. Корейці його називають Parametric Pixel, і мені подобається, що їм вдалося витримати весь салон, витримати взагалі весь дизайн цієї машини у цьому стилі. Тобто пікселі у нас є на задніх фонарях, у нас є пікселі на головній оптиці, у нас є пікселі ось тут на дверних картах, у нас є пікселі на сидіннях. У нас є багато пікселів по всій машині. Або, наприклад, риски у формі трикутника, які ви можете знайти ось на цьому невеличкому грилі від Twitter системи Bose. Ці елементи ви можете знайти геть усюди по всьому салону. Це і на гумових ковриках, також на грилях, які захищають задні динамики в багажному відсіку. А також іноді по салону ви теж таки будете зустрічати. Це мені подобається. Але що мені не подобається? Перш за все, це елементи з тканини, які вбудовані, наприклад, у дверну карту. І вони вже досить брудні.
Тобто ця машина буде потребувати хімчистки, я так вважаю, може декілька разів на рік, якщо ви використовуєте її кожного дня, і за рік вона проїжджає, наприклад, 30 тисяч кілометрів. Також мені не подобається, що вже підголовники у нас досить брудні. Чому? Тому що сама екошкіра, вона досить сильно притягує до себе бруд. Також сидінням водійським, а також сидінням пасажирським є деякі приколи. Але яка є проблема з регулюваннями цього сидіння? Якщо ви хочете більш вертикально зробити спинку, ви натискаєте на важіль, і вам потрібно чекати декілька секунд, поки воно почне рухатись. Назад воно рухається одразу, а вперед потрібно чекати. Ось таким чином. Чому вони це зробили? Як пояснює офіційний представник Hyundai в Україні, це потрібно для того, щоб не ушкодити дах. Річ у тому, що якщо у вас сидіння буде у максимальному положенні догори, то є таке саме положення спинки, коли підголовник буде торкатися даху. Ось у цьому випадку, бачите, він зараз торкається даху. Хоча я не розумію, якщо людина буде сидіти так зависоко, чи буде вона так піднімати підголовник до самої гори. Але вони це зробили. Отже, друзі, тепер більш детально про салон. Дизайн салону мене повністю влаштовує, виглядає він чудово. Що у нас є цікавого? По-перше, це оздоблювальні матеріали. Звісно, у кращих традиціях виробник навіть використовує PET-пляшки для того, щоб дещо тут зробити. По оздоблювальним матеріалам. Так модно, так правильно. Це ви можете зайвий раз написати в рекламному буклеті. Щодо керма. Є у нас тільки дві спиці. Праворуч у нас є керування нашим адаптивним круїз-контролем, керування системами безпеки, наприклад, утримання у смузі. Також у нас є керування центральним дисплеєм, на який виводяться різноманітні дані. Тут у нас є керування мультимедійною системою, а також голосові підказки. До речі, голосовий асистент працює досить добре. Як я казав вже раніше, тут на кермі у нас знаходиться кнопка перемикання режимів для нашого IONIQ 5. І тут у нас знаходиться величезний важіль керування начебто трансмісією. Ось тут кнопка паркінга. Отаким чином ви вмикаєте драйв, отаким чином реверс. Або якщо рух зробите наполовину, то у вас вімкнеться нейтральна передача. До речі, щодо дисплеїв. Ці обидва дисплеї – це 12 дюймів діагональ. Цей дисплей у нас відповідає, звісно, за панель приладів, а також за всю необхідну інформацію щодо руху вашого авто. Мультимедійна система. Давайте поспілкуємось щодо камер 360. Мені подобається роздільна здатність. Ці камери інформативні. Звісно, у кращих традиціях сучасності ми можемо обрати 3D-огляд. І ось так от за допомогою пальця нам можна обрати самий корисний ракурс. І він взагалі не гальмує. Мені це подобається. Що тут можна ще обрати? Можна обрати різноманітні ракурси огляду, бокові колеса, наприклад, або дивитися на свою машину згори. Також у нас є тут деякі налаштування. Ми можемо налаштовувати камеру, допоміжні смуги. Ми можемо тут обирати або прибирати, але це все стандартно. Якщо підсумувати, 360 огляд мені подобається. Повертаємось на домашню сторінку. Є у нас вкладка EV, яка нам допомагає зрозуміти, що у нас відбувається з машиною. Наприклад, сонячний дах нам сьогодні допоміг здолати 350 метрів. Ось таким чином. У нас також вказано, скільки у нас лишається пробігу. Якщо у нас буде вимкнена система кондиціонування, у нас буде 305 кілометрів. Якщо ми її вимкнемо, то буде плюс 30 кілометрів. Вкладка, яка буде нам показувати, що буде відбуватися, коли ми будемо щось заряджати за допомогою системи V2L. Рухаємось далі. У нас є стандартна вбудована навігація, але, як на мене, навігація, яка є у вашому мобільному девайсі, працює набагато краще. Також за допомогою дроту ви можете здобути Apple CarPlay або Android Auto. Є у нас вкладка налаштування. Наприклад, ми можемо налаштовувати багато чого по нашому автомобілю. Наприклад, безпека попереду, комфорт руху або система SCC – інтелектуальний круїз-контроль. Є безпечна парковка,
контроль мертвих зон або, наприклад, утримання полосів. До речі, деякі елементи керуються одразу на кермі. Ви кожного разу виїжджаєте, у вас увімкнена система Line Assist, а я, наприклад, не люблю, коли ця система мені допомагає. Тому натискання ось на цю кнопку, ви одразу можете все вимкнути. Працює воно все непогано і досить швидко. Ми вже звикли до таких корейських мультимедійних систем і нарікань у нас до них немає. Що у нас ще є корисного в IONIQ 5? Наприклад, ось цей величезний блок. Він рухається. Тут у нас є бездротова зарядка, але якщо у вас телефон має великий розмір і він знаходиться у захисному чохлі, то він сюди не влазе. Далі, як я вже казав раніше, у нас на гумових ковриках є малюнок такий самий, як і по всій машині. Тут у нас є USB-порт, тут у нас є USB-порт. У нас також є USB-порти позаду. І у нас на передньому пасажирському сидінні є величезний блок регулювання заднього дивану. Я не знаю, навіщо вони зробили. Ось таким чином, якщо я натискаю, у мене рухається ліва або права сторона заднього дивану. Або, наприклад, ми можемо розкладати або складати спинку переднього сидіння. Я не знаю, воно саме щось виконує. Як то має виглядати, я не знаю. Зараз нашого оператора задавить. Як воно так працює, я не знаю. Чому? Тому що тут на іконці намальовано, що начебто буде рухатись тільки спинка заднього сидіння. Але воно рухається все. Мануал, друзі, мануал. Потрібно читати мануал. Щодо практичності машини, мені подобається, що тут є багато різноманітних ніж. У нас величезна ніша тут, у нас є підстаканники, у нас є ніша ось там між ногами попереду. Там теж є USB-роз'єм, також є розетка на 12 вольт. І мені подобається, як виконані дверні карти. Ось така ручка, її на перший погляд не видно, але вона досить зручна. Виглядає чудово. Є деякі моменти, які все ж таки не зрозумілі. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, хочете ввімкнути підігрів сидінь, вам потрібно спочатку натиснути ось сюди, потім ви потрапляєте в меню, яке відповідає саме за підігрів сидінь, і тут ви вмикаєте або підігрів, або вентиляцію. Звісно, було б набагато зручніше, якщо б ці функції були одразу ось тут. Таким самим чином і вмикається підігрів керма. Потрібно спочатку натиснути ось сюди, а потім вімкнути підігрів керма. Але якщо порівнювати з Теслою, де вони геть усе зашили у ту мультимедійну систему, то тут набагато зручніше. Набагато. Товариство, я хочу подивитися, а що там відбувається на задньому дивані, а чи достатньо там вільного місця. Отже, товариство, задній диван. По-перше, я можу зробити ось таким чином, для того, щоб тут було більш затишно. Що тут у нас є на задньому дивані? По-перше, електронне регулювання заднього дивану вперед та назад. Якщо ви хочете змінити кут нахилу спинки, то це вже виконується механічно. По-друге, в нас є окремо дефлектори обдуву, вони знаходяться на стійках. У нас є два USB-порта, у нас є дворівневий підігрів заднього дивану, теж знаходиться на дверях. І у нас є ось такий підлокітник, який має жорстку опору, який має два підстаканники. І всередині цих підстаканників є той візерунок, про який я вже сьогодні неодноразово згадував. Щодо вільного місця, я сів сам за собою, мій зріст, я нагадаю, 1,92 м. Вільного місця тут, ого-го, скільки. Достатньо вільного місця і тут досить комфортно, можна їхати не одну тисячу кілометрів. Товариство, по салону мені майже все подобається. Звісно, без недоліків не обійшлося, але салон чудовий, як на мене. І я пропоную їхати кататися.
Друзі, а як там ситуація складається з цінами на нові запчастини для Hyundai Ioniq 5? Ми, як завжди, звернулися до наших друзів та партнерів інтернет-гіпермаркету автозапчастин ukrparts.ua, і хлопці нам прислали досить дивну таблицю. По-перше, вони запропонували тільки оригінальні запчастини. І тепер давайте подивимось, що тут є. Наприклад, диск гальмівний передній потрібно чекати 40 днів і коштує він 6500. А колодки гальмівні передні є по наявності і коштують вони 5800. Це все тільки оригінал. Фільтр салону є по наявності і коштує 1300. Радіатор кондиціонера є по наявності, коштує 25 тисяч гривень. Важіль передній, оригінал, чекати 40 днів і коштує 9100. Маточина передня є по наявності, коштує 14500. Ну і давайте подивимось, скільки коштує новенька батарея по оригіналу. Батарея у зборі Hyundai Kia, чекати 40 днів і коштує вона 1 мільйон 450 тисяч гривень. Ось така цікава таблиця, товариство. Як завжди, посилання на наших партнерів ukrparts.ua є під кожним відосом, але ми рухаємось далі. Отже, товариство, цей тест-драйв Hyundai Ioniq 5 добігає свого кінця. Які є висновки? Ця машина виглядає досить нормально і, на відміну від деяких інших електрокарів, саме Hyundai Ioniq 5 не викликає таких емоцій, начебто ти користуєшся якоюсь електробритвою для гоління інтимних зон. Ні, це дійсно машина, і це мені подобається. Але я, наприклад, досі не готовий пересідати за кермо електрокара, тому що, по-перше, ще не досить розвинута інфраструктура щодо заряджання електромобілів. По-друге, саме емоція від керування електромобілем для мене трохи неповна, тому що хочеться якихось додаткових відчуттів, хочеться, щоб був якийсь саунд-дизайн, хочеться, щоб у тебе якимось чином перемикалися передачі, хочеться, щоб ти відчував іноді запах пального, і це нормально, це нормально. Звісно, може згодом я дійду до цих все ж таки змін, але не цього разу. А також мені не подобається, скільки зараз коштують електрокари. Це не стосується тільки Ioniq 5. Якщо, наприклад, вести діалог про Tesla Model Y і про Ioniq 5, то можна легко побачити, що вони коштують приблизно однаково. Тобто починають вони коштувати від 30-32 тисяч доларів, і у Ioniq 5 де прайс аж до 64 тисяч доларів за топові версії, у Tesla Model Y 66-67. Тільки на відміну від Tesla, тут ви отримуєте гарантію та якесь гарантійне обслуговування та, як на мене, більш потужну підтримку від виробника. Але, товариство, ви самі чудово розумієте, яку тачку з ДВС можна купити за 60, за 64 тисячі доларів. Це моя позиція як людини, яка поки що не сприйняла електромобілі. Але ті люди, які чітко розуміють, для чого ця машина існує, ті люди, які знають, як користуватися, ті люди, які мають можливість заряджати ці машини без жодних проблем. І вони не потребують додаткових спецефектів, коли керують машиною, то Ioniq 5 досить чудовий варіант. Стильний, модний і доволі емоційний. Отже, шановне товариство, величезна вам подяка за те, що додивилися відео до кінця. Низький вам уклін за те, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. І, як завжди, побачимось найближчим часом. Слава Україні!